У закладах, де лікують хворих на COVID-19, киснем забезпечать більше ніж 80% ліжкомісць. Змінювати їх кількість поки не планують. Чиновники розповіли, яка ситуація нині з коронавірусом на Прикарпатті. Деталі вже за мить. Виконати завдання уряду вдалося. Усі 145 ковідних бригад на Прикарпатті застраховані. На це область отримала 245 тисяч. Застраховано 716 лікарів, 1706 – середній медичний персонал, 773 – молодший медичний персонал та 58 – інші працівники. Також застраховано 96 працівників екстреної медичної допомоги, які надають допомогу пацієнтам, а також додатково виїжджають з врахуванням мобільних бригад. Стосовно даної субвенції, яка була виділена на наш регіон в розмірі 42,8 мільйона гривень, освоєно орієнтовно 86,7% вже є касових видатків у державному казначействі. За останню добу до лікарень Франківщини госпіталізували 55 осіб з діагнозом COVID-19. Це значно менше, аніж було ще декілька тижнів тому. Розгортати додаткові ліжка у медзакладах поки не планують. Ми додатково не розгортаємо додаткові ліжка, тому що відсоток завантаженості менше 50%. На сьогодні в нас забезпечено киснем в відсотковому співвідношенні це 72,5%, що складає 2096 ліжок. З них 1301 ліжко – це централізоване киснезабезпечення, з якого 233 точки додані за минулий тиждень. За минулий тиждень область закупила також додатково 117 кисневих концентраторів. Наразі, за словами Ігоря Дмитренка, ситуація із захворюванням на COVID-19 на Прикарпатті стабільна.